Вітаю, друзі! Величезна кількість політиків в Україні від Зеленського до його говорячих голів намагаються паразитувати на інформації, що Україна буде незабаром виробляти ракети для Петріот. Гарна новина, але от фраза «незабаром», знаєте, тут, як завжди, ховається все головне. Справа у тому, що поки у нас вішають локшину на вуха своїм громадянам, влада, наприклад, в Британії журналісти проаналізували, чому плани Трампа щодо виробництва ракет Петріот в Україні не врятують жодного життя цього року. Про це пише The Telegraph. Хоча, давайте відверто казати, не тільки цього, а найближчі роки. Взагалі, питання в тому, що Дональд Трамп, коли пообіцяв надати Україні технічну документацію, необхідну для виробництва цієї зброї, то в Україні багато хто зрадів через це і подумав, що от зараз у нас питання дефіциту ПАК-3, ПАК-2 для наших Петріотів, які у нас є, буде вирішено. До речі, до нього ж приєдналися і інші західні союзники, уклавши цілу серію ліцензійних угод, які дозволяють заводам на заході України розпочати виробництво найсучаснішого озброєння від ракет Петріот до крилатих ракет Шторм Шедоу та артилерійських систем. Я не буду казати про те, що, давайте згадаємо, як у нас добре побудований завод Рейнметал по виробництву снарядів. Пам'ятаєте, тоді одночасно почали робити два заводи однакових повністю в Німеччині і в Україні. В ітогі до підсумку 25 серпня минулого року відкрився завод у Німеччині, він став найбільшим в Європі, такий же повинен бути був в Україні, але в Україні на той момент навіть ділянка землі не була виділена. Це для розуміння про ефективність, роботу, інвестнянь, корупцію і багато чого іншого. До речі, німці принципово не хочуть давати хабарі, і це правильно, тому що це дурість підтримувати нашу корупцію. Тому завод досі не побудований. До речі, тоді Шмигаль, міністр оборони, заявив, це було в вересні, серпні це стало відомо, а в вересні заявив, ми вже дали документи на ділянку, тож нічого. Знову кажу, ВОЗ і нині там, ніякого заводу немає. Однак Україні ще доведеться подолати не тільки цю проблему, а чимало інших серйозних перешкод, перш ніж ми зможемо налагодити виробництво цієї зброї. Всі експерти, всі західні і наші українські експерти, не ті, яким платять гроші, щоб вони написали те, що хоче замовник, а ті, які є експертами з авторитетом, зі знаннями, з досвідом, кажуть, що і попереджають, що нова хвиля західних ліцензійних угод не врятує життя українців цього року, а можливо, і не врятує їх і наступного. І це правда. Одна справа сказати, ви можете виробляти це за ліцензією в Україні, що, безумовно, є чудовою новиною. Але проблема в тому, що спочатку потрібно збудувати завод, налагодити виробничу лінію, навчити персонал працювати на цій лінії. Усе це потребує часу, коштів, значних зусиль, заявив науковий співробітник Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Русі Томас Вітінгтон. Це, до речі, інститут, який постійно запрошує виступати пана Залужного, посла України в Великій Британії, генерала Валерія Залужного. Так от, існує прецедент, і про це треба пам'ятати, який демонструє, скільки часу може зайняти такий перехід. Мова навіть не про Японію, яка 5 років фактично компанія Mitsubishi будувала всю лінію і досі залежить, до речі, від великої кількості американських постачальників, а у японців кращий інвестклімат, кращі можливості, вищі технології, є ресурсна база, можливості технологічних рішень. Для розуміння. І у нас все постійно, коли під прильотами, то це окрема історія, але ще раз кажу, в них все було спокійно і було. Але 5 років, і це враховуючи, скільки навчали персонал, скільки запускали процеси, скільки домовлялися, трансформували. Так от, є інший ще приклад. У Німеччині великий американський оборонний підрядник Ратіон також налагоджує вже ліцензійне виробництво ракет-перехоплювачів ПАК-2 у Німеччині. І цей проєкт реалізовувався в набагато стабільніших умовах, ніж ті, які нині може запропонувати Україна. Це ж правда. Зараз той проєкт у Німеччині перебуває на 3-му році реалізації. При тому, що є сприяння на всіх рівнях, нема корупції, є неймовірна кількість грошей і технологічних рішень, але є час.
який потрібен на реалізацію. Тож, висновки легко зробити самостійно. Це дає підстави припускати, що українським заводам доведеться чекати ще довше. Тож про які вже в цьому році ракети українського виробництва може йти мова. І от тут, давайте відверто, шапка закидацтва, яке в нас є, грає проти нас. Бо ми повинні розуміти, цей проект потрібен Україні. Росія нікуди не дінеться. Навіть якщо зараз нам вдасться припинити активні бойові дії Росії проти України, російські амбіції і бажання знищити нашу країну залишаться. Тому ці проекти повинні бути реалізовані. Так, вони будуть реалізовані і вже не владою Зеленського, а іншими керівництвом країни. Але не треба розповідати казки, що це буде зроблено вже зараз, в цьому році або в наступному році. Японці 5 років, німці 3 роки і ще нічого не готово. Тож, я не знаю, треба ж все ж таки тверезо дивитися на ситуацію, а не через рожеві окуляри, підставляючи вуха під локшину. І найгірше, навіть те, що можна було б зробити в Україні, не робиться. І тут історія навіть не про Рейнметал. Хочете, я вам покажу один приклад, і ви все побачите. От просто, коли є можливість, але вона не реалізована. Рашисти зараз знищили, ви це знаєте, реактивними шахедами епіцентр в Кривому Розі. А на кордоні Харківської і Полтавської області внаслідок російських ударів знищені вже всі АЗС, всі заправні станції. Тож спостерігаємо фактично тривалу атаку на український бізнес. І я от що думаю. Росіяни давно і послідовно нищать логістичні центри Нової пошти, епіцентри, склади АТБ, книжкові склади, птахофабрики, величезні логістичні центри і далі. Б'ють по бізнесу, який, відверто, має гроші, і ніхто не заважає нашому великому бізнесу об'єднати зусилля, та створити декілька навчальних центрів, саме потрібних, бо є інші навчальні центри, але нам потрібні саме ці, які навчали користуватися зенітними дронами і підготували пілотів для зенітних дронів. Для тих, хто каже, а де ж людей знайти? Нагадаю, у нас величезна кількість ветеранів, які готові прикладати свій досвід і знання в цивільному житті. І тут вони можуть бути використані дуже добре, бо це ідеальна історія. Окрім цього, треба казати, що, давайте відверто, це могло би допомогти, по-перше, мінімізувати не лише знищення українського бізнесу, а й взагалі шкоду для України. І тут головне фактично підібрати екіпажі, навчити їх користуватися, взаємодіяти з військовими і використовувати той самий бізнес той самий проєкт про приватне ППО. В Україні він і так існує. Більше того, я знаю, де він працює і як він працює. Вже декілька сот шахедів збито завдяки цим приватним ППО. Так от, я чесно кажу, я вважаю, що спасіння потопаючих – це справа рук самих потопаючих. І для держави це корисно, щоб таке було і для бізнесу, бо це фактично інвестиція в безпеку. Держава, на жаль, не може впоратись, не може, ми це розуміємо. Але бізнес може вкладати, щоб мінімізувати свої втрати, щоб мінімізувати свої ризики. І згадуючи про цю нову ініціативу приватної протиповітряної оборони в Україні, то це могло допомогти у захисті великих об'єктів і мінімізувати збитки. Не впевнений, що з АЗС це можна реалізувати, бо їх дуже багато, вони маленькі, але великі склади, великі логістичні центри, великі центри сортування, торгівельні площі, можна було б захистити. Я думаю, що, ще раз, це моя думка, на мій хлопський розум, що це б давно можна було зробити. Керівник навчального центру «Круг» казав, що зверталися до великого бізнесу, і бізнес це не зацікавило. Я розумію, може хтось не хоче це робити, не може, ще щось, але ж можливість є. І більше того,
Частина українського бізнесу вже так і зробила, бо приватне ППО працює і ефективно. Для тих, хто не в курсі, я поясню. Приватне ППО – це державний експериментальний проєкт, який дозволяє компаніям створювати власні групи захисту, закупляти зброю та збивати ворожі дрони під керівництвом військових. І отут мене відверто лякає, що те, що є, зараз не реалізується, і тут же дуже важко назвати, що тут держава погана. Влада взагалі, трешова, давайте відверто. Але питання, чому сам бізнес не хоче цим займатися? Я не знаю, як це пояснити. І саме тому я з величезним скепсисом ставлюсь до швидкого реалізації проєкту для патріотів в Україні. Але те, що цей проєкт необхідно реалізовувати, він буде реалізований, я впевнений на 200%. Єдине, що поки от таке ставлення піарне, рекламне, а не тихе, мовчазне і практичне, то моє відчуття, що буде так само, як із заводом Rheinmetall, навколо якого було багато галасу, багато піару, який працює в Німеччині, а в Україні не побудований. На жаль, бачимо, що відбувається. А вам я дякую, що дивитесь, аналізуєте те, що я кажу, і робите висновки. Не забувайте підтримувати канал, ставити подобайки, коментувати, поширювати і підписуватись. Це все важливо. Це надважливо і для каналу, і для вас. А ще не забувайте, і це дуже важливо, підтримувати ЗСУ. Донатити на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і підтримувати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, Україна є майбутнє. Тож гуртуємося навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.